Думаю, що можуть і катувати, може будь-що там з ними відбуватись. Мені було набагато спокійніше, коли він був на Азовсталі. Мій отакий зразковий нацист, як от з методички Соловйова там чи кого. О Бог, я стану папою. Не можу повірити до сих пор, в голові не укладається. Ну, він, наприклад, з товаришем. Це Азовсталі, так? То вже поруч десь. А такі, що саме з Азовсталі, коли вже виснажений, час знайду. Коли вже там видно, що він з Азовсталі. Ну, не то вже з Азовсталі, ну то вже так змучений. Останній чоловік виходив на зв'язок 14 травня, казав, ну, зв'язок дуже поганий і він щомиті може обірватися, то ми про важливе розмовляли, там якісь такі новини військові взагалі не обговорювали. Ну, щодо дитини, щодо Яріка, щодо майбутньої дитини, як ми себе тут всі почуваємо. Ну, таке. Майбутнє дитини? Так, так. Я не просто так товста. О Бог, я стану папой. Не могу поверить до сих пор, в голове не укладывается. Это такое счастье для меня, я так рад. Это такой подарок мне, я папа. Спасибо тебе, моє солнышко, ти моє все. І він, здається, розповідав просто от навіть ледь не перехожим, що він буде татом. Ярослав це від попереднього шлюбу, так. Ну він вже звик і називає татом доволі швидко. Хватит лягаться моими игрушками. Хватит лягаться твоими игрушками или что? Я народилася в Маріуполі і переважно, більшість життя провела в Маріуполі. Чоловік з Дніпра, родом з Дніпра, але останні років 5-6 живе в Маріуполі. Ну, бо він служив в морській піхоті, а потім перейшов до Азова. Він вчився на щось, якісь електричні системи, ну, якась така, ну, тупо для галочки диплом. Займався він торгівлею запчастинами тракторів, там щось таке. Але потім почалась війна, і він пішов до морської піхоти, ну, бо зрозумів, що треба. Ну, він туди і хотів. І він туди хотів, пішов прицільно до морської піхоти, і потрапив. А чому хотів туди? Ну, то крутий підрозділ, і морська піхота. А чому, власне, з морської піхоти перейшов в батальйон Азов? В нього в морській піхоті було кілька ротацій, і, по-перше, ну, режим тиші оголошено було, і трошки воювати було не зовсім так, щоб то війною назвати. А по-друге, ну, Азов найбільше вмотивовані, найбільш треновані, ну, інакше мають і техніку, і спорядження, і все на світі. Ну, він хотів того. Йому подобалось, ну, він знайшов себе в військовій справі і розумів, що має якось розвиватись, і пішов. В Маріуполі постріли були кілька днів до того ще, ну, тобто, і така напруга була, ну, звісно, як у всій країні. Але 24-го десь о 5-й, там, навіть 4-й ранку було дуже, одночасно було все. І авіація, і з моря, і артилерія. Одразу чоловіку я надзвонила, бо я зрозуміла, що якщо почалась війна, то йому зараз не до моїх дзвінків, на жаль, що він працює. І ну, він потім сам набрав, що коли мав змогу. В цей же день? В цей же день, звісно, так. Що він сказав вам? Їй виїжджати? Що він сказав? Ні, так, виїжджати, але ну, не було, ну, по-перше, куди, ну, так от, ну, куди їхати? Родичі в мене або в Луганській області, або в Маріуполі. Насправді він казав виїжджати ще задовго до початку війни, ну, бо напруга була ну, просто в повітрі, але ну, я, по-перше, працюю, ну, і, типу, за 8 років вже, ну, там війна, ну, там десь щось постріляють, ну, і що я? Чого я маю їхати з свого міста, зі своєї хати, ще й там щось з дитиною. Азов для своїх дружин та дітей облаштовував евакуаційні рейси. Десь, ну, тиждень точно вони тривали, може і раніше. Тиждень точно, а я от виїхала останнім вже ввечері 24-го. О, дивіться, підбили танк, забрали сухпайки. Щасливий. Це під Маріуполем? То десь під Маріуполем, ще до Азовсталі. Багато було, він трошки радів, що об'єдналися тоді з морпехами, ну, бо він перед тим був в морській піхоті, і там якісь знайомі ще полишались, то він радів, що він там був на ротація з ними, в Горлівці, там ще Широкиному чи десь, а тепер і за Маріуполь воював з... Тобто, як ви дізналися, що він на Азовсталі? Я дізналась з новин, якщо чесно, бо зв'язку, ну, дуже рідко був зв'язок якийсь сталий. Ну. Що він там? Так. Ну, не він, а взагалі, що весь Азов там. Ага.
Як часто він міг з Азовсталі з вами зв'язуватися? Дуже рідко, дуже рідко. Інколи там по одній смс-ці, і то інколи писали побратими, бо треба, по-перше, зарядити телефон, знайти генератор, і по-друге, знайти інтернет. Ну, то було важко. И она там відписувала, що там, типу, живий, здоровий, там, ну, і все. Обожаю тебя, солнышко моє. В кожному своєму сні обнімаю тебе і Ярика. Як же сильно за вами скучаю. Єдиний раз він спитав, якраз от в останню розмову, 14 травня, ну, там, а що взагалі про нас кажуть? Ну і все. А що вам сказали? Що за вас увесь світ переживає, все на світі, і що, ну, і що дуже сподіваємось на екстракцію. Тоді ще була мова про екстракцію. За кордон? Ну, то що Турція там чи хто міг би вивезти. Хтось сказав, що от влада їх кинула, не можуть деблокувати Маріуполь. Наскільки у вас були якісь такі зрадницькі відчуття в той момент? Не було. Ну, чомусь не було. Ну, я дуже вірю в Азов, я знаю, наскільки вони вмотивовані, наскільки вони машини для вбивства. Ну, я вірила в Азов виключно. Я знала, що, ну, тобто, звісно, він дуже потрібна була допомога, але ну вже як є. Ну, тобто, сподіватися, що хтось третій прийде там і станеться диво, що хтось якийсь чарівник їх врятує, ну на того я не думала про таке. Тобто у вас не було, тобто ви розуміли, що деблокаду фактично неможливо зробити? Ну так. Я дуже сподівалася на екстракцію, якщо чесно, а більше ні на що. Кошенятка моя, я так сильно за тобой скучаю, мне уже абсолютно ничего не хочется, кроме скорейшей встречи с вами. Так хочу вас всех обнять. Я вас так сильно люблю, ви моя мотивація жити. Були якісь за цей період, сорі, може важкі питання, але якісь такі моменти, що ви вже не вірили, що ви побачите свого чоловіка? Ні, ніколи, не хвилини, ні. То не якісь раціональні такі думки, що от там маємо такі пункти і вони врятуються. Ні, ну якесь таке внутрішнє відчуття, що ну, Азов вистоїть, він має вистояти, а хто як не Азов. 74-го РП руки подняли. Офицеры есть? За этой линией команды принимаются и выполняют. Я плакала. Для мене полон то найстрашніше, що взагалі може бути. І ну, я не знаю, як там інші люди, там багато ж підрозділів в Азовсталі лишилось. Але мій отакий зразковий нацист, як от з методички Соловйова там, чи кого, татуювання і всі ті речі. Еще наколки есть? Куртку снимай. Чем открывать? Ну, і я полон, ну, я погано сприймаю. Мені було набагато спокійніше, коли він був на Азовсталі, коли він був зі своїми. Вони воювали, я знала, що він з побратимами, що його не кинуть. Що... А там поплакала, але змирилася. Ну що я маю зробити? Ну, всіх на світі я знайшла на тих відео, знайомих там якихось, кого взагалі, всіх на світі, крім нього. З частиною зв'язую, щоб, по-перше, треба підтвердити, що він є в списках. Червоний Хрест підтвердив. Ну, з Максимом, типу, він знайшовся, він не безвісті зниклий. А як син Ярослав реагує на сирени? О, дістало. Він такий. Ні, ну, він не лякається. За кордон я не хочу, ну, по-перше, в Тернополі умовно безпечно, а по-друге, ну, чоловік лишається в Україні, воював за Україну і лишається наразі тут. Ну, я просто не хочу і не можу. Він зараз в полоні, фізично він ДНР. Але ж то Україна? В ДНР, так. Це ваша інформація? ДНР. А де саме? В Оленівці. Ну, то за інформацією військової частини. Що ви знаєте про умови, в яких не перебувають? Абсолютно нічого. Ну, лише там з новин, от інтерв'ю Каті Прокопенко. Тим паче ми знаємо те, що СІЗО самопереповнено, і, звичайно, що деяких ресурсів, можливо, не вистачає. Знову ж таки, їжа, вода, вона все потребує покращення. І наразі ми хочемо це питання якомога швидше вирішити, щоб Червоний Хрест залучив якомога своїх зв'язків, ресурсів, щоб покращити це все, що в них зараз там. Я, звісно, думаю, що можуть і катувати, і може будь-що там з ними відбуватися, але я сподіваюся, що та сторона дотримується домовленості женевських і все буде добре, і повернуться, як мають за 3 місяці. Арсен Аваков щось пропонував на днях Медведчука обміняти, але щось його ніхто не бере. Ні, що, з якою мовою Русня може щось віддати, я, звісно, не знаю. Я ту логіку, ну, просто я не осягну.
Але, ну, як на мою думку, то приблизно воно так і один боєздатний азовець на 10 росіян. Ну, типу, це буде чесний обмін, бо воно так і коштує. Єдине, що можемо робити ми, цивільні люди, це продовжувати говорити про Азов, про хлопців, про їхні родини, що вони всі виключно чекають повернення